До 117 тисяч гривень штрафу. Відтепер стільки доведеться заплатити юридичним особам за псування архітектурної пам'ятки. Каратиме недбальців спеціальна адміністративна комісія, яку створили у міськраді 2 березня. Штрафуватимуть заклади, а це ресторани, крамниці чи банки у старовинних будівлях, якщо ті самовільно перепланували приміщення чи замінили вікна на пластикові. Таке виявляють найчастіше. Або ж за перефарбовані фасади. Що більше пошкоджена споруда, відповідно й вища сума стягнення – від 17 аж до 117 тисяч гривень. А це пояснюють у міськраді в сотню разів серйозніше грошове покарання. Раніше сума його не відрізнялась для юридичних осіб та фізичних, тобто власників квартир. 1700 гривень – це, наприклад, за ухиляння від укладання охоронного договору. Ми могли скласти протокол тільки на директора, як на фізичну особу. І це знову 1700 гривень штрафу. Тепер будемо складати протоколи відповідно до цього рішення на юридичну особу, на фірму. І штрафи будуть значно більші. Кого спіймають на архітектурному свавіллі, матиме 2 тижні, щоб сплатити суму стягнення. Крім того, мусить повернути будівлі первозданий вигляд. Якщо ж зволікатиме, за справу візьметься виконавча служба. Розглядати порушення і штрафувати міська адмінкомісія розпочне уже з наступного тижня. І надалі засідатиме щовівторка. Протягом 3 місяців часу буде така інтенсивна робота щодо фіксування порушень і накладення штрафів. Ми будемо робити ці розгляди максимально публічними, тобто з онлайн-трансляцією, тобто кожен об'єкт, який порушив, кожен протокол буде виводитись на екран. Всі, хто мають бажання, мають змогу, будуть бачити конкретно, чітко порушника.